Фермери Хмельниччини хочуть працювати легально та платити податки. Втім, кажуть, законодавство не дозволяє. За круглим столом сьогодні зібрались землероби краю та представники Держземагентства. Які конкретно питання турбують подільських фермерів, те, що не влаштовує у земельному законі, знає Ольга Бахіна. До початку засідання заступник начальника Держземагентства пояснює, у чому суть зібрання. Для вирішення питань, які є на сьогоднішній день болючими для орендарів, ми будемо обговорювати ці питання, знаходити шляхи вирішення тих проблем, можливо, ініціювання спільне до Верховної Ради чи до інших органів місцевого самоврядування для вирішення цих моментів. А наболілих питань у землеробів накопичилось чимало. Їх цікавило продовження договорів оренди, кадастрові номери та нелегальна суборенда землі. Фермери нарікають на недолуге земельне законодавство, яке сьогодні не допомагає, а навпаки перешкоджає працювати. На прикладі землероби пояснюють, окрім взятих в оренду паїв, обробляють і покинуті господарями ділянки, а відтак, згідно діючого закону, працюють нелегально. Що оставляти ці земельні ділянки клаптиками посеред поля? Що з ними робити? Ніхто з керівників підприємств не відмовляється від сплати цього податку. Просто ми загнані законами в якийсь тупік, без вихідця. Сьогодні бюджет сільської ради недоотримує. Приблизно я порахував, наприклад, по одній сільській раді до 300 тисяч. Розумієте? Якщо для когось це мало, то для сільської ради це дуже багато. Такі проблеми не новина для фахівців Держземагентства. В нашому букварі, в цій земельній конституції, є такі прогалини. І на сьогоднішній день, на жаль, на їх ніхто не звертає уваги. Практично неможливо на Верховній Раді сьогодні поставити розгляд питань, щоб внести зміни в земельне законодавство. Єдиним вирішенням наболілих для фермерів питань стануть зміни в законодавстві. Їх з нетерпінням чекають вже не один місяць. Поки цих змін в законодавстві не прийнято. У нас є відповідь та, що внесено в Верховну Раду законопроекти щодо внесення змін, поки цих змін не прийнято. А поки документ про зміни до земельного законодавства лежить у високопосадовців, землероби сподіваються, восени урожай збиратимуть вже не на захопленій землі. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини ТВ7+.